знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі наче пташка. Бібі Блоксберг, аго, гукнемо її. Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ. Зачакловані ляльки. Бажаю тобі весело провести час. Дякую, мамо. Дякую. Перекажи моє вітання Маріті та Джонні. Перекажу. Ені мені холодок, полетіли яблучний пиріжок. Віз-віз. Бувай. Бувай. Зустрінемось навпроти театру. Привіт, Бібі. Привіт. Привіт. Бібі, поглянь. Усе розпродано. Добре, що мама заздалегідь зарезервувала нам квитки. Ви справді думаєте, що ми можемо увійти раніше? Якщо не запитаємо дозволу, то так ніколи і не дізнаємося. Ходімо. Так, пішли. Бідолашний. Моє інтерв'ю не настільки термінове, що ви аж так падали. Бідолашний. Це пан Спелбаунд. Ляльковод. З Карлою Карамбо? Що вона тут робить? Мені доведеться скасувати виступ. Що? Ні, пане Спелбаунд, ви не можете скасувати виступу. Оце так. Бібі, Маріта і Джонатан. Ми хочемо побачити виставу. Я не можу виступати. Мені дуже шкода. Доведеться всіх засмутити. Особливо моїх юних гостей. Так багато дітей хотіло прийти. Отож, саме тому ви не можете скасувати виставу. Ми зіграємо за вас. Так, точно. Сенсаційно. Я негайно про це напишу. Прес-реліз. Ні-ні, ви не можете. У будь-якому разі ви не знаєте, яку історію грати. Бо до виступу ми її придумаємо. Це неможливо. О, не хвилюйтеся. Я відвезу вас до лікарні, а поки вам допомагатиму, діти можуть потренуватися. Але що? Ходімо, кажу, діти впораються. Що ж, гаразд. Але будьте обережними з моїми дорогоцінними ляльками. Ходімо. Ну, звісно. А вже ж, не хвилюйтеся. Ходімо. Які класні ляльки. У що ми гратимемо? Щось вигадаємо. Принц і принцеса. А вони нам точно знадобляться. Блазень нам теж потрібен. Я візьму мушкетера. Він врятує принцесу від небезпеки. А як же принц? Це він повинен її врятувати. Не знаю. Запитаю у Бібі. А чому б нам не дати лялькам розповісти, чого хочуть вони? Тримайте. Ені-мені ведмідь, ляльки оживіть. Ені-мені пироги, робіть те, що вам більше дасть ноги. Віз-віз. Ого, ого, це справді весело. Ну, що скажете? Класно. Супер, Бібі. Вони уже починають грати. Її величність – принцеса Флор. Флорі означає квітка. Яке гарне ім'я. Придворний блазень Фрідолін – веселий дзвіночок. Співаю серенади для щастя принцеси. Оберігаю та піклуюся, щоб ніхто її не скривдив. Турбуюся про неї. О, принцесо, моє серце належить вам. А цей Фрідолін закоханий. І принц теж. Дозвольте, принц Фолкеней з Карбанклестона. А може і ваш майбутній чоловік, принцесо? О-о. Побачимо, так? А?
Підходь сюди, наступний прихильнику. Принцесо, мене звати Карлос, лицар Ларімара. Ваш відважний захисник. Ще й до кінця ваших днів, якщо дозволите. Побачимо. О, так, ми побачимо. Негідник. Ха. Я так просто не здамся. Припиніть, що ви робите? Не бийтеся, ми хочемо грати. Моя шпага зупинить твою нахабність. Спробуй. Не бийтеся, але продовжуйте сперечатися. А я тим часом продемонструю її високості, наскільки безглуздою є ваша бійка. Ти з нас насміхаєшся? Безчесний! Гоу! Що таке? Припиніть! Не треба битись! Що ви робите? Відпустіть мене! Мої чудові перлинки! Годі вже! Так, це не смішно. Це ти у всьому винен? Ні, ти! Ні, ви обидва винні у цьому безладі! Припиніть уже, так? Ані на секунду тут не залишуся! Бібі, розчекуй їх назад! Припиніть сперечатися, чути! Я не можу. Це було закляття «Ведмідь, оживіть». Його дія повинна сама скінчитися. А де принцеса? Вона щойно була тут. Принцеса втекла. Швидко, побігли за нею. Що? Принцеса втекла? О, яке горе! Ми йдемо з вами. Я нічого не бачу. Так, так, так. Вона просто зникла. Принцесо! Бібі, тобі доведеться перенести її сюди за допомогою магії. І закляттям «Ведмідь оживіть» це теж не спрацює. Тоді нам доведеться її шукати. Це ти у всьому винен! Що? Я? Ви обидва винні в тому, що принцеси тут немає. Зараз я тобі покажу, злий монстре. Аго, киш, біжи звідси. Джонні, треба йти. Ви краще зачекайте у театрі. На дворі вам надто небезпечно. Ти що, збожеволів? Я не боюся. Шукати принцесу – мій обов'язок. Не бійтеся. Гігантські монстри! Монстри! Велетенські! Це не монстри, це автомобілі. Та вони все одно небезпечні. Особливо для принцеси. Це правда. Бідолашна принцеса! Ми повинні її врятувати. Ворожнеча забута. Ми готові. Гаразд, розділимося на три команди. Ти підеш зі мною. А ти зі мною. Ну і нас двоє. Зустрінемося тут за 2 години. Ну що, злазьте, пане Спелбаунд. Ось так, мій маленький скутер. А де діти? Так, хороше запитання. Агоу! Агоу! Дивно. Немає 3 ляльок. Може, діти пішли подихати свіжим повітрям? З ляльками? Ні, моя пані. Або діти їх вкрали. Бути цього не може. Або за цим стоїть щось інше. Ми це з'ясуємо. Ходімо, мій друже. Все оглянемо і неодмінно їх знайдемо. Де ж вона може бути? Так, де? Моя принцеса. Он там! Принцеса! Я повинен їй допомогти! Флорі! Аго, зупинися! Принце Фолканею! Ано стій! Це лише маленька дівчинка з мамою! Флорі! Я тебе врятую! Принцесо? Оце так. Софія, поглянь, яка гарна лялька у тієї дівчинки. Він такий милий. Привіт! Милий? Та як вона сміє? Це не моя принцеса.
Я впевнена, що ми незабаром її знайдемо. Ну ж бо шукати далі. Ти смердючий монстр. Ти справді так думаєш? Я у цьому впевнений. Чудово. Саме так ми і зробимо. Це буде не так легко, але ми впораємося. Незграбний дурень. Прикраси. Допоможіть. Чудовисько. Як ти смієш? О, моя чарівна сукня. Погляньте на мене. Я не можу перейти туди. Хочу повернутися назад, до театру. Діаманти, золото, дорогоцінні камінці! Можливо, принцеса Флор тут? Але чому їй тут бути? Тому що вона любить діаманти. Так, можливо, ти маєш рацію. Добрий день. Вітаю вас. Моя наречена тут? Принцеса Флор. Чарівна білявка. Не розумію. Якщо вона тут, вимагаю негайно її побачити. Інакше я викличу вас на дуель. Одну секунду. Пане ювеліре, розумієте, тут така справа. Ми шукаємо принцесу. Точніше, ляльку, що вміє говорити. Вона такого ж розміру, як і принц. Ви не бачили її? Ну так. Бібі Блоксберг, ти марнуєш мій час. То її тут не було? Ні, не було. Забирай свою дурнувату ляльку і йдіть геть. Дурнувату ляльку? Це зрада! Я залишаюся! Досить вже! Зупиніться, не робіть цього! Тепер його високість піде геть! Чи мені показати дорогу? Я йду, йду! Хоча й проти власної волі! Який безсоромний, ганьба! Заспокойся! Ну, у вас тут все гаразд? О, так, все гаразд! Той ювелір! Ходімо. Я стояв у своїй крамниці і займався власними справами. Він скаржиться полісмену. Ходімо, треба забиратися звідси. Що? Одну секундочку. Вона була тут. Ура! Ура! Швидко, за нею. Зачекай, так буде швидше. Міцно тримайся. Але я не розумію, що це означає. Ені-мені, холодок. Полетіли, яблучний пиріжок. Віз-віз. Ха-ха-ха! Летюча мітла! Мені це подобається! Так! Швидше! Принце Фалконею, дивися вниз! Шукай принцесу! Аго! Я дивлюся! Я коли-небудь відшукаю дорогу назад. Ходімо! Сюди. Так, так. Сюди, туди. Ми вже так довго шукаємо і не знайшли ані сліду. Одну секунду. Дивись. Що це? Принцеса тут? Зараз же ходімо до середини. Відчиняй двері. Вони зачинені. Вона не може бути усередині. Може, є інший вхід? О! Он там є вхід. Аго! Зупинися! Тобі не можна туди лізти. Але я повинен. Синку, що ти задумав? Хочеш дертися до банку? Звісно, що ні. Я просто готуюся до виступу зі своєю лялькою. Ха, та невже! Чесно, ляльковод отримав травму. І пані Карамба... Привіт! А ось і вони. Привіт, пане полісмене. Мій мушкетер. Моя лялька. Це ваша лялька? Так, моя. Мене звати Зігфрид Спелбаунд. А цей хлопчик з вами? Так, він, так би мовити, права рука. О. Ну що ж, але більше ніяких тренувань на громадських спорудах. Добре. До побачення. До побачення. А де інші? Чого це ви гуляєте містом з моїми ляльками? Ми шукаємо принцесу. Вона втекла. Втекла? Ось як усе було.
Бібі наклала закляття. Ну, Бібі її оживила. Це надовго. Я сам піду шукати принцесу. Ну, ось чому її немає. Неймовірно. Сенсаційно. Де мушкетер? Так, де? Він був тут ще секунду тому. Тепер його немає. Не хвилюйтеся. Ми знайдемо ваші ляльки. Залазьте. А як же я? Друже мій, а з тобою ми пізніше побачимося у театрі. Бувай! Чудово. У такому разі я продовжу пошуки сам. Можливо, це дорога назад? Нічого не видно. Агов! Агов, Бібі! Ну що? Жодних новин. Шукатимемо далі. Ми теж. Побачимось. Але де ж нам шукати? Жодного сліду від Флор. Я зараз заплачу. Дивись! Одна з перлин принцеси. Вона була тут! Вона була тут! Ай. Не стій посеред дороги. Не відходь від мене. Гаразд. Люба принцесо, ти була тут. Ми знайдемо тебе, будь певна. Ми її ще не знайшли. Але зараз знайдемо. Поглянь. Дерева, квіти, парк. Так, це наш міський парк. Аху, вважаєш, принцеса може бути тут? Я в цьому впевнений. Принцеса обожнює квіти. У такому разі ходімо туди. Ой. Ой. Агов, Маріто. Агов, що ти тут робиш? Де мушкетир? Він теж утік. Просто зник. Чудово. Тепер нам потрібно шукати двох утікачів. Ось так, готово. О, ні. У мене свербить ніс. Невже у Бібі щось сталося? Потрібно подивитись. Ені, мені, родзинки у хлібі, покажи мені, де зараз Бібі. Віз, віз. Що? Хто це з нею летить? Її не було ані на площі міської адміністрації, ані у гавані. Де ще ми можемо пошукати її? Принцеса Флор любить квіти. У міському парку росте багато квітів. Швидше туди! Тримайся міцно! Бібі, Бібі. Що ж, я теж туди полечу. Я більше не можу йти. Бідолашна принцеса, я не повинен здаватися. Добрий день, пані Карамбо. Вітаю вас, пані Блоксберг. І вам добрий день. Ні, цього не може бути. Літаюча мітла. Не хвилюйтеся, мій любий друже. Вона вас не вкусить. Я рада, що ми зустрілися, пані Блоксберг. У нас виникло кілька проблем. Моя донька має до цього якесь відношення? Боюся, що так. Ми повинні негайно її знайти. З цим я можу допомогти. За мною до міського парку. Перлина! Вона тут. Принцеса Флор тут. Вона повинна бути десь тут. Це знову той полісмен. Як брудно. Що це за монстри? Це кабани. Вони можуть бути досить небезпечними. О, ідіть геть. Бідолашний. Могло бути й гірше. Я повинна відпочити. О, ні. Дірка. О, мої перлинки. Принцесо! Принцесо! Ну що, поїхали далі. Принцесо! Принцесо! Допоможіть! Я вже біжу! Принцесо, тримайтеся! Принцесо! О, принцесо! Карлосе, мій рятівник. Принцесо Флор, ви моє життя. Тримайте. До вас мене привели ці перлинки. Ну і, звісно, палке бажання мого серця. Які слова, мій сміливий мушкетере.
Стійте, що вам потрібно? Вони хочуть нас з'їсти. Не бійтеся, моя красуне. Я їх здолаю. Ось вам. Ха-ха, і ось. О, нам краще піти звідси. Швидко, так. Біжімо. Допоможіть. Принцеса Флор, ми повинні їй допомогти. Хлоп, стоп, віз-віз. Через арку, повертайся до парку. Віз-віз. Руки геть від моєї нареченої. Благородний принце Фрідоліне, Карлос фон Ларімар врятував мене. Тож я вийду за нього. Чудово. Бажаю вам щастя. І вам теж, благородний принце. Ось де ви всі. Я так і знав. Її високість тут. Мені підказало моє занепокоєне серце. О, моє бідолашне серце обливається кров'ю. Воно більше не співатиме пісень, а тільки розіб'ється надвоє. Ось, це ваше. Любий Фрідоліне, залиши перлини у себе. Я кохаю іншого, але ти мій друг. Правда ж, любий Фрідоліне? Згоден. Нехай буде так. Ха-ха-ха-ха. А що робити з цими перлинами? Кожен з вас повинен взяти по перлинці. Це дуже люб'язно з твого боку. Дякую, принцесо. Дякую. Так приємно. Ось ви де. Мамо, ти? Усе гаразд. Справді? То я даремно хвилювалася? Привіт, тик усім. Мої ляльки, нарешті ви знову зі мною. Так, усі четверо. І всі цілі, і не пошкоджені. Але, принцеса, ви тільки погляньте на неї. Що з нею трапилося? Я в порядку. Мені просто потрібно буде переодягнутися перед виступом. Але що ви гратимете? Гадаю, усе, що з нами сьогодні трапилося. Точно. Ми гратимемо виставу «Принцеси у небезпеці». Сміливий мушкетер і ризикований порятунок. Так. Чудово, дітки. З цього вийде суперова стаття. Я уже бачу заголовок «Три серця за принцесу». Так, але вам доведеться грати без мене. Сьогодні був дуже виснажливий день. Так. Так, ви згодні? І чарівний. До зустрічі. Відтепер я спатиму. О, і справді чарівний. Але зараз моє тіло стає все важчим і важчим. І я так втомився. Бувайте. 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 Дія мого закляття скінчилася. Тепер вони знову звичайні ляльки. О, шкода. Могла б вийти весела вистава. Що ж, вам доведеться самим це зробити. Ну що, Бібі, упораєшся? Мамо, ну звісно. Не знаю. Не хвилюйтеся, ми впораємося. Я у цьому впевнена, дитя моє. Радо вітаю вас, великі та малі. А діточок то взагалі. Привіт! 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 Пригода, яку ми покажемо вам, повна кохання, радості та ревнощів драм. Історія починається. Дозвольте, принц Фолкней з Карбанклестона. А може і ваш майбутній чоловік, принцесо? Побачимо, так? Принцесо, ви осяєні краси зорею. Пані Карамбо, висловлюючись вашими словами, це сенсаційно. Забирайся, негіднику. Забирайся геть. Тільки справжній герой може стати її чоловіком. Браво! Так! Я так просто не здамся. Усе було чудово, правда? Навіть без зачаклованих ляльок. Зачарувати може все. Мама й тато про чари знають.
люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі наче птах. Бібі Блоксберг, аго, гукнемо її. Бібі Блоксберг, вирушаймо разом.